Привіт, слава Україні! Дівчатки 49+, приєднуйтесь. Не дивуйтесь результату через 20 днів. Не через 10, а через 7. У мене результат пішов через 20 днів. Я перестала пити таблетки. Я стала краще себе відчувати фізично. Мені стало приємно ходити, до чого цього я не любила. Ходити по магазинах мене це стомлювало. Попробувати. Але стане важче в цьому процесі, в усьому. Знайти 15 хвилин. Для себе. Але воно того варто пробувати. Спочатку потрішки, я ніде не напрягалася, я ніде через силу нічого не робила. Починала з 5 присідань, сьогодні це вже 60. Мілені пройшов, я думаю, завдяки цим вправам. Другого пояснення нема. Перед початком тренування я вже дійшла до того, що я кожен день починала з своєї таблеточки, яку я купила тільки в Туреччині, знайшла. Ну, вже місяць я без них. Рухайтесь, як вам комфортно, але з тим, щоб працювали плечі і шия. Не так легко. Вроді помагання рук, да? Починала, дівчатки, такий хвост був, оце на цій вправі кругом, тут в шийному відділі, хвоста нема. Ну, я чесно скажу, я не думала, що він пройде коли-небудь.
силу 49+. Але на сьогоднішній день нема нічого. Дивно. Я думала, що фізично ми ще можемо себе привести в форму. Приседания, девочки. Девочки, 60. To overcome my hate.
девочки, сразу скажу, пробовала сорочку вроде робить тренування. Ефекта ніякого не було. Ні, нічого не працює, ні. Але я думала, коли я нагнулася, це моя оця вправа на розтяжечку, ні, нічого не працювало. Оце і всі от діло, а результат потрясаючий. Не забуваємо донатити, показувати приклад дітям, внукам, як потрібно відноситися до захисників наших, до їхніх рідних, відноситися з повагою. На нашому прикладі майбутнє покоління повинно бачити, яка честь і слава всім воїнам. Не проходьте повз волонтерів. Купляйте дрони сім'ями, кумами, скидайтеся. 20 тисяч один дрон. Можна зібратися з сім'єю і відправити, підписати. І хай летить. Вони тоді краще попадають. Провіримо. Так що слава Україні, найкрасивіша, найвільна нація світу. Я з роками тільки тепер розумію, що таке українська вільна душа. Такої свободи, як в Україні, ніде немає в світі. І вона буде. Завжди була і буде. Слава Україні!